рівно 8 на Інтері новини. І зараз коротко про найважливіше на цю пору. Мене звати Ольга Сас. На Донбасі один український військовий загинув унаслідок ворожих обстрілів. Попередньої доби супротивник 13 разів атакував позиції об'єднаних сил. Окупанти накривали вогнем укріплення армійців з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Біля Новолуганської і Зайцевого били із заборонених мінськими угодами мінометів. Неспокійно було також біля Пісків, Лебединського та Гнутового. Арсенал боєприпасів виявили на Житомирщині. Сховок облаштували в лісосмузі за кількадесят метрів від паркану військової частини. Правоохоронці знайшли два прикопані ящики, там було 40 гранат та запали до них. Попередньо їх привезли бійці з Донбасу. Канал контрабанди наркотиків викрили в Херсоні. В лабораторії спритники виготовляли психотропи, щоб потім відправити їх за кордон. Під час трусу вилучили амфетамін, прекурсори, а також обладнання для вироблення наркоречовин. Тепер долю ділків вирішуватиме суд. У Черкасах байкери вийшли на пікет під місцеву адміністрацію. Вимагають від чиновників полагодити трасу на межі міста та області. Через ями минулого тижня там розбився їхній товариш. А реакції від влади досі немає. Репортаж Станіслава Кухарчука. Рев моторів на гори шин. Понад сотня мотоциклістів зібрались на Соборній площі, щоб звернути увагу чиновників на проблемну дорогу. Минулого тижня там розбився учасник мотофестивалю. А на трасі й досі не встановили хоча б попереджувальні знаки. За життя людей! Яка процедура? Скільки треба положити на людей? Ці жахливі кадри зняли очевидці буквально за 10 хвилин після аварії. Олександр розповідає, його колега з Одеси влетів у яму і важкий мотоцикл просто кинуло на узбіччя. Від травм мотоцикліст загинув на місці, а пасажирка дістала важкий перелом. Сашко впевнений, передбачити, що на цій ділянці можуть бути такі ями, водій не міг. Адже це частина траси, яку нещодавно ремонтували. Це ж не машина, що можна на 4 колесах обминути. А на двох колесах вже яку в яму вскочив, то вже конкретно вскочив. Ну, цей кусок іменно від аеропорту і до поста ГАІ саме якби критичний. Там зроблено, а тут ніхто нічого не робить. За останній рік на цій ділянці вже загинули дві людини. Як виявилось, область і місто вже десятиліття не можуть з'ясувати, кому ж належить ця ділянка. Обговорення є, кожен говорить свої проблеми, що там заправки стоять, вони вам платять податки, значить ви робіть, а це не наші межі, це не ми будемо робити. Ну, тобто отака от ситуація. На закиди мотоциклістів посадовці запевняють, після чергового трагічного випадку активно почали з'ясовувати, кому ж передати ділянку нічийної траси. Мер зустрічався вже з губернатором, вони знайшли спільну мову, у них абсолютно, я бачу, складуються стосунки, і я впевнений, що вони за два дні вирішать це питання по дорозі. Та от байкерів взаємини між головою ОДА і мером цікавлять найменше. Після нетривалого мітингу вони висунули владі ультиматум. Якщо найближчим часом аварійну ділянку не відремонтують, обіцяють перекрити трасу державного значення, яка фактично є її продовженням. Станіслав Кухачук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаська область. Одразу 5 регіонів на заході півночі України оговтуються після зливів з градом та буревіями. Без світла кількасот населених пунктів. Найбільше збитків негода наробила на Буковині. Звідти сюжет Ольги Паламарюк. Першу пустився дощ, а тоді й град. Крижані кулі завбільшки з куряче яйце трощили усе на своєму шляху. Найбільше постраждав райцентр «Сторожинець». Дивіться, як шифер пробило геть насквозь. Потрощені вікна та дахи, знищена городина, побиті автомобілі. Усього за 20 хвилин негода наробила чималого лиха. Будинок Аркадія Чернієвича наче після бомбардування. Замість даху – брезент. Це стихія, що за пару минут і все перевернуло до гори дно. Все одно дира. Все решето. Хата, стайня, стодола. І вся вулиця. Ні, лише до мене. Що? Чи не найбільше постраждала місцева школа? Повибивало шибки, потрощило дах. У класах почала обвалюватися стеля. Шкільне приладдя та меблі рятували всім містом. Знищена покрівля старого корпусу і знищена покрівля їдальні. Оскільки замокли стелі, значить, потребує заміна гіпсокартонів стель.
підлоги не постраждали. Стороженці пошкоджено 1500 домогосподарств, районна лікарня, школа та дитсадки, меблева фабрика. Збитки оцінюють в десятки мільйонів гривень. Приблизно 25 мільйонів тільки треба на державні установи, бюджетні установи. От. І біля 60 мільйонів – це збитки людям. Проводимо обстеження. Значить, сьогодні думаємо, можливості у нас дуже малі. Тому що резервний фонд 100 тисяч, а 25 мільйонів на бюджеті установи. Гроші на ліквідацію наслідків стихії нині шукають і обласні чиновники. Якщо їх не знайдуть, 1 вересня діти не зможуть піти в школу. Синоптики ж попереджають, за кілька днів негода повернеться. Ольга Паламарюк, Ігор Рігап, телеканал Інтер, Чернівецька область. У американському штаті Філадельфія злочинець поранив 7 поліцейських, ще 2 захопив у заручники. Трапилося це під час обшуку помешкання наркоторгівців. До будівлі увірвався озброєний чоловік, відкрив вогонь та узяв заручників. А тоді забарикадувався всередині. За кілька годин правоохоронці звільнили колег-бранців, а нападник здався. Усі потерпілі в стабільному стані. У них різні поранення. В одного офіцера нетяжка травма голови, є кульові ушкодження рук та корпусу, але загрози життю немає. Суд у Римі став на захист мігрантів. Він дозволив кораблю зі 160 лівійськими нелегалами зайти до італійських портів, щоб надати врятованим допомогу. Щоправда, в ухвалі не йдеться про згоду зійти на землю. Утім, активісти вже вважають такі рішення перемогою над політикою італійського уряду, який не приймає волонтерські судна із шукачами притулку. Напередодні міністр внутрішніх справ Матео Сальвіні навіть ініціював штраф на 1 мільйон євро для таких човнів. Ми скасували указ Сальвіні, який забороняв нам заходити в італійські води під загрозою конфіскації нашого човна або штрафу. Також за постановою суду люди мають зійти з борту, однак не вказано, у якому саме порту. Італійський уряд має відреагувати на це рішення з повагою до системи правосуддя. Вкрай важливо, щоб указ Сальвіні, яким він так вихвалявся, обернувся в ніщо. Італійський астронавт став першим діджеєм, що зіграв електронний трек на орбіті. Свій діджей-сет Лука Пармітано влаштував для пасажирів круїзного лайнера в Середземному морі. Його виступ із МКС транслювали на великий екран на палубі корабля. Якість звуку була відмінною, а музикант, скориставшись перевагами невагомості, потішив глядачів ще й трюками, недоступними земним виконавцям. Вулиці Праги наповнилися звуками ручних органів. Чеська столиця прийняла європейський фестиваль катеринщиків. Хто приїхав та що грали, знає Ольга Жидецька. Класичні твори Моцарта, запальні хіти Абби чи танець маленьких каченят. І навіть усе це одночасно можна було почути в середмісті Праги. На щорічний фестиваль катеринщиків з'їхалися музиканти із 7 країн Європи – Німеччини, Словаччини, Австрії, Польщі, Словенії, Франції та Чехії. У кожного свій неповторний стиль. Чудернацький інструмент, котрий сам грає завдяки перфорованій стрічці і зашифрованою мелодією, винайшли в Східній Азії в 16 столітті. І лише за 200 років ручні органи заполонили Європу. Катеринки за часів Австро-Угорщини держава задарма роздавала ветеранам війн, щоб вони могли бодай чимось заробляти на життя. Грати на цьому інструменті нескладно. Завдяки йому, приміром, навіть скалічені люди могли працювати, замість жебракувати на вулицях. Та катеринка гідна не лише розважати гульвіс на ярмаркових майданах, стверджує шанувальник інструмента. Під склепінням барочного храму ручний роган звучить не гірше, ніж його важкий стаціонарний родич. Концерт духовної музики провів уродженець Лейпцига Йоакім Петшарт. Свою першу катеринку він знайшов на горищі. До того її використовували як ємність для пива. Я завжди захоплювався механічними інструментами, однак я занадто ледащий, щоб вчитися грати на чомусь. Тому катеринка для мене ідеальний вибір. Той день у 69-му році змінив моє життя. А ось погляньте, це сувій перфорованого паперу. Уся музика на ньому. Я постійно кажу молоді, це попередник комп'ютера, а вони не вірять. Нотні аркуші для ручних органів коштують недешево – близько 100 євро за комплект. А деякі катеринки – справжній витвір мистецтва з кучерявим різьбленим мереживом та цілими ляльковими театрами, що витанцьовують під музику. Цьогоріч фестиваль тривав лише один день, та надалі організатори планують зробити його значно масштабнішим. Ольга Жидецька, новини, телеканал Інтер.
І далі про пілатес в оточенні поросят. Таку незвичну послугу пропонують на фермі в британському Девоні. Ентузіастів фітнесу запрошують до загону, де бігають кілька свиней. Організатори переконані, ці тварини надихають учасників занять і сприяють єднанню з природою. Це вся інформація у випуску. Більше новин уже о 9:00. Залишайтеся з Інтером.